Зникає і появляється. Юра. Добре? Да, карту знайти буде легко, бо я фокус на раз, два, три, карта знайшлась. Твоя карта, так? Ми беремо твою карту, кладемо під руку, закривай. І скажи мені оце, що за карта? 8 вен. Так, ми просто беремо, так от рисам, раз, два, три. Смислі? Я вибачте, що вас відволікаю, але я фокусник. Ти береш будь-яку карту, яку хочеш. І дивитись мені, так? Звичайно, і покажи в камеру, і Даші покажи. Будь ласка. Ага. Зараз твоя карта зверху, знизу, посередині. Ми не знаємо, де твоя карта, правда? Чи ти насправді, я поки тасував, я вивів твою карту прямо наверх колоди. Ні. В смислі, ні? Це не ця карта. Окей, ладно, чекай. Не розстраємось. Продовжуємо з вольтом. Тримай вольта Христового, тримай його. Тримай. Тримай. А що, яка тебе була карта? Ця. Яка? Але там виступав, раз покажу, що всі карти різні. Це буде ваш фокус на вас. Постав свій інфекційний підпис на першій карті. Розписати? Просто розписати, да, щоб я не зміг підмінити. Я не писемна. Ти не писемна, так? Да? Дві ваші карти. Ой, так? Це і ця. Ви самі їх підписали. Я візьму так, щоб валет був знизу, а десятка була зверху. Можеш зробити висунути таку руку і закрий іншою рукою тут тако. Ну ладно, або я. Дивись. Да, і ти, іди, закрий, дивись. Раз, два, три. І твоя карта, пам'ятаєш свою карту? Угу. Зникає. Її вже немає. Знаєш, де вона з'явилася? Да. Ого. Можеш перевірити, що це все звичайно, це вам сувенір. Ще трошки далі. Стоп. Точно туди, 100%, так? Да? Добре, бери карту, візьми. Покажи її в камеру, мені не покажуть, запам'ятай. Ну? Є? Там. Клади її на місце. Клади, все, я накриваю, я нічого не трогаю. Якщо я вдаряю колоду, то ми зараз бачимо, як на колоді з'являється синяк. Один синяк на цілій червоній колоді. Подивись, будь ласка. Твоя карта показує вам, що ти сама перемішала карти, що я перемішав, у нас тут ну, ніякого порядку взагалі нема, так? Так, таке стоп. Тут? Так, тут. Точно тут, так? Точно? 100%? Добре, бери. Взяла. Є? Так. Покажи в камеру. Дивитись? Ні, покажи. За мені? Добре. Ховай в будь-яке місце у колоді, куди тобі заманеться. Добре. Заховала. Добре. І сама перетасуй колоду. Добре. Поки тасуєш, думай про свою карту. Зациклись на ній. Там, наприклад, два бубна, два бубна, два бубна, два бубна. Так? Ну так нечесно, ну звідки? Я не знаю, то є фокус. А в гаманці гривні на євро міняєш? Давай так, дивись, ти даєш мені 100 гривень, приходиш додому, а там вже 100 євро лежить. О, ні! Ми наступного разу так будемо. Поділи її на три стопочки, давай так, щоб одна стопочка була в тебе в ладоні і дві в нього на ладонях. Отак. Давай так, спробуй запам'ятати холодну. Яким чином? Тепер, і не знаю, як ви, але мені здається, я встиг запам'ятати колоду. Мені здається, що ось тут у нас, 6 хреста, ось тут у нас 6 пік, а ось тут, мені здається, одна з моїх улюблених карт, Джокер. Тепер, що там у нас була? Яка карта була перша? Хреста, так? Да? Далі у нас що було? 6 пік, да? Так, і Джокер. І Джокер, так? Да? Давай, називай. Як я зараз називаєш, так і буде. 17. 17? Точно 17. Точно 17. Добре. Відраховую так прямо на сил 17 карт. А отак. Показувати? Просто. Супер, тримай цей залишок колоди в себе, а це я забираю собі. Тепер дивись. Зараз ти сама назвала число. А, ні, ти назвала число, ти сама відраховувала. Тепер дивись, я зараз це все діло. Ділю на 4 такі стопочки, так? 4 карти. Це можуть бути будь-які карти, але завдяки тому, що ти сказала саме 17. У нас тут раз, два, три, 4 туза. Вау! Карти мічені. А
I control your card. And your card is at the top of the deck. It's your card. Jack of hearts. No? No. It's not your card? No. Okay, okay. Jack of hearts. Yes? Okay. Hold it. Hold it. And what is your card? What is my card? Yes. Nine of spades. Nine of spades, yes? Look it. Show me. Май, я покажу чисту колоду карт. Я закриваю колоду карт, і карта глядача в кінці фокусу опиниться в цій коробочці. Я даю коробочку глядачеві. Другий глядач зробить таку руку. І доторкнись до любої карти, абсолютно до любої карти. Цієї візьми, покажи всім, мені не показуй, покажи всім. Можеш поміняти, можеш залишити цю. Хочеш цю чи поміняєш? Най буде. Постав її всередину. Ти пам'ятасовані, я так на камеру тасую, щоб було видно, що всі карти перетасовані. Все, що мені треба зробити, це невеличкий щелчок, як ваша карта з'являється зверху колоди. Давай візьму і от сам візьми її і пальчиком засунь всередину. Можна взяти вашу карту, десятку червону, поставити мені на коліно і з коліна закинути її прямо в коробочку. Відкривай коробочку. Насправді вона зайшла настільки сильно, що вона стала частиною коробочки. І так з любою ж буде, так? Я ти міг поміняти на любу іншу. Я 4 рази пропонував поміняти. Ні, 5 разів. А як? Красиво. Класно, класно. Добре, дякую за увагу.